Карантин щодо недопущення поширення коронавірусу змінив робочі будні багатьох установ і підприємств. По-іншому тепер працюють і луцькі суди. В приміщеннях небагатолюдно і розглядають тільки невідкладні справи. Незвично бачити фойє Луцького міськрайонного суду порожнім. Представники сторін справ, що все-таки слухаються, чекають на вулиці, поки розпорядник суду їх викличе. Перед тим, як зайти в приміщення суду, потрібно пройти процедуру вимірювання температури тіла. Є обмеження допуску до будівлі суду, до приміщення суду. В першу чергу пропуск здійснюється тільки учасників справи. Особи, які не є учасниками справи, їхній допуск також є обмежений. Також велике наше і прохання, і наполягання на тому, щоб всі відвідувачі заходили до суду виключно в захисних масках, мали при собі рукавиці. Заступник керівника апарату Луцького міськрайонного суду каже, дезінфекцію в залах засідань та коридорах проводять кожні 2 години, а також кварцують приміщення суду. Але, незважаючи на всі профілактичні міри, просять учасників справ переносити судові розгляди на час після карантину. Розглядають лише невідкладні справи. Практично більшість справ відкладається. Частина справ слухається в письмовому провадженні, тобто без викликів осіб, багато сторін розуміють складну ситуацію, звертаються до суду з відповідними заявами про відкладення розгляду судових справ. Більшість громадян очікує на вулиці до з'ясування певних обставин, чому вони прибули до суду, до кого. При можливості працівники апарату суду до них виходять, надають ту чи іншу допомогу, консультацію. Змінився графік роботи і у Волинському апеляційному суді. Проте учасників судових справ на вулиці не бачимо. Суд працює. Єдине, що в умовах карантину, звичайна перша складність – це не допустити скупчення людей, зменшити якомога більше комунікації між людьми, тому що всі ми розуміємо, зараз карантин, і це гостра і пряма необхідність для збереження життя і здоров'я наших громадян. Багато хто пише клопотання про відкладення судових засідань в зв'язку з карантином. Тих, хто все ж приходить на розгляд справи, просить не забувати про засоби індивідуального захисту. Якщо ж їх немає, маску та рукавички видадуть. Та все ж у Волинському апеляційному суді наполягають, за можливості краще відкласти розгляд справи. Адже до ситуації з карантином треба поставитись із розумінням та за можливості максимально обмежити коло спілкування. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин «На часі».